27 квітня в зоні проведення антитерористичної операції з опівночі до 18 години відбулося 27 обстрілів позицій українських військ. На Донеччині ворог не припиняв застосовувати міномети калібру 120 мм і артилерію калібру 122 мм, чим грубо порушував мінські домовленості. Мінометного вогню були піддані наші позиції неподалік населених пунктів Новосельське, Широкине, Авдіївка, Опитне, Піски та Сокольники, а вогню із 122-мм гармат поблизу Авдіївки та Опитного. Також в ході збройних провокацій неподалік населених пунктів Лозове, Авдіївка, Опитне, Невельське, Чермалик та Широкине ворог застосував міномети калібру 82 мм, танк, зенітну установку, автоматичні гранатомети, протитанкові керовані ракети, стрілецьку і снайперську зброю. На Луганщині противник тричі відкривав вогонь із автоматичних гранатометів по опорному пункту сил АТО неподалік Сокольників. Також незаконні збройні формування з 14 години до 14.30 і з 15.50 до 16.20 вели вогонь по населеному пункту Чермалик Воловацького району Донецької області із манометів калібру 82 мм. Крім того, на Донеччині, переважно неподалік Маріуполя, наші підрозділи зафіксували 8 прольотів безпілотників противника.